В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Військові резервісти з чотирьох областей проходять навчання на базі 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України, що у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив його командир Василь Світак. За його словами, підготовка відбувається за трьома напрямками. Навчання триватиме 20 днів, з 4 по 24 грудня. Скільки резервістів наразі перебуває у центрі, Василь Світак не каже, ссилаючись на військову таємницю. Як відбуваються навчання, бачила моя колега Тетяна Ворожцова. 20 днів з 4 по 24 грудня у центрі підготовки будуть навчатися бійці з Хмельницької, Тернопільської, Закарпатської та Рівненської областей. Навчання йде за трьома напрямками – сапери, інженерна розвідка, землерезні машини. Серед тих, хто готується, є бійці, які вже пройшли в службу у зоні антитерористичних операцій, з них це близько 70% людей, інші ж, які пройшли страхову службу, але такого досвіду перебування на передовій не мають. Більше про навчання резервістів розповість Тетяна Ворожцова у підсумковому випуску новин о 19-й. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу, цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатися на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення проїзду, случається таке, і затори, і все. Для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. Створені ці 12 пунктів, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик, неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Староконстантинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватиме 2-3 людини. В разі потреби залучатимуть додаткові ресурси. 1100 нетверезих водіїв за кермом виявили патрульні поліцейські на Хмельниччині від початку року. Про це повідомляє прес-секретар обласної патрульної поліції Роман Мартинюк. За його словами, в порівнянні з минулим роком кількість водіїв, які керували автівкою в стані алкогольного сп'яніння, зменшилась. У 2017 році патрульні виявили 1240 нетверезих кермувальників. У 2016-му – 1340, повідомляє Роман Мартинюк. Лінія фронту «Рік 2018» виставку із такою назвою сьогодні представлять у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, фотовиставка відбуватиметься в рамах мистецького проєкту «Життя на нулі». На знімках 35-та окрема бригада морської піхоти у Широкино та Водяному, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада Едельвейсі та інші фото з передової за 2018 рік. Автор експозиції – військовий кореспондент Радіо Свобода з міста Києва Андрія Дубчака. Відкриття виставки сьогодні о 16-й годині. Виставка складається з 60 робіт Андрія Дубчака, які були зняті впродовж 2018 року і показують життя наших захисників на лінії фронту, як вони боронять, а також живуть в цих умовах. Кінострічку про оборону Донецького аеропорту безкоштовно покажуть у міському кінотеатрі Шевченка. Про це повідомила директор муніципального кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка Ольга Брижань. За її словами, повторний показ українського повнометражного фільму «Кіборги. Герої не вмирають» приурочений до Дня Збройних сил України.
Перегляд розпочнеться сьогодні о 18-й годині. Сьогодні в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартує відкритий обласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима», повідомляє заступник директора центру Анатолій Бурчак. За його словами, до організації долучилася обласна федерація легкої атлетики та відділення Національного олімпійського комітету в області. 150 спортсменів змагатимуться в легкоатлетичному манежі та матимуть відповідну для закритих приміщень програму – стрибки, біг на короткій середній дистанції. Сьогодні в учасників день заїзду. Турнір розпочнуть завтра о 11-й годині. Урочисте відкриття змагань завтра о 13:30. Головний суддя турніру – Вадим Крушинський. І це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!